З нового року в Україні можуть зупинитися операції з трансплантології. І це при тому, що за ухваленим законом трансплантологія навпаки мала б розвиватися. Що насправді відбувається і хто винен у зриві? Євгенія Коваленко розповість. Не життя, а суцільне випробування. Вийти з дітьми на прогулянку чи помити посуд. Здавалося б, звичайні речі для кожного з нас. Та для Олександри це справжній подвиг і великий ризик. Я просто вийду на кухню. Я розумію, що зря я вийшла, треба йти піти ще полежати, подихати. Олександрі важко навіть говорити. Бракує повітря. У неї гіпоплазія легень. Це означає, що орган працює лише на 20%. Це вроджена вада, та жінка дізналася про неї лише 4 роки тому. Почала часто хворіти. Лікарі ставили бронхіальну астму, бронхіти хронічні бронхіти, підозрена алергія на тварин. 2 рази в рік я лежала в лікарні, тепер я капаю щомісяця. Лікарня не лягає, тому що немає можливості. Сплю з генератором кисню, він мене включений, ну, з проводочками. Бо без нього не вижити. А ще треба щодня приймати ліки. Через ослаблений імунітет в легенях часто виникає запалення. Я вже просто себе здираю в шкіру, тому що антибіотиками я торічу запалення, але в мене на них алергія. І це страшні муки. Єдиний вихід – трансплантація легень. Негайно, якщо затягувати з операцією, перестане працювати й серце. Сказали купити мобільний генератор кисню, на вулиці без нього не виходить, тому що може бути зупинка серця. А так як він коштує 2-3 тисячі доларів, то поки що це нереально. Немає в Олександри грошей на операцію за кордоном. Адже через хворобу жінка не може працювати, а допомогти немає кому. Хоча трансплантацію могли б зробити в Україні безкоштовно, уже з 1 січня. За новим законом, який набуває чинності. Та ключове тут – могли б. Бо насправді в Україні немає умов для запуску трансплантології. Немає реєстрів, немає єдиної інформаційної системи. Немає координації між лікарнями, не працює координаційний центр. За новим законом цю єдину інформаційну систему мали створити ще до 1 жовтня 2018 року. А тому й далі Україна сотні мільйонів гривень платитиме закордонним клінікам за порятунок своїх громадян. За приблизними підрахунками громадських організацій, щороку трансплантації потребують близько 5 тисяч людей. А 9 хворих щодня вмирають, так і не дочекавшись операції. У нас є закон про трансплантацію, прийнятий ще в 1999 році. І по цьому закону робилися трансплантації, але в дуже малих кількостях. Було зроблено за всю історію 6 трансплантацій серця і понад сотню трансплантацій на рік від трупного донора. Це дуже мало в масштабах цілої країни. Це інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. Найпоширеніша тут операція – пересадка нирки. Цього тижня її робили найменшому пацієнту – 8-місячній дитині. Це єдиний заклад в Україні, де пересаджують печінку від родинного донора. Зараз у черзі на таку операцію близько 1500 українців. Та наступного року свій шанс вони можуть втратити. Прийняттям у травні цього закону дійсно повинен був чітко прописаний весь алгоритм забору органів, донорства, документальна, юридичний супровід. Ну, на жаль, на сьогоднішній день цього не сталося. Якщо це не буде, то з 1 січня, якщо цей закон вступить в силу, трансплантація буде припинена. Бо Міністерство охорони здоров'я досі не розробило підзаконних актів. Відтак, будь-яка пересадка органів після 1 січня буде вважатися кримінальним злочином. А графік трансплантації вже розписаний на кілька місяців наперед. Андрій чекає на пересадку нирки. Хвилюється. Операцію мають робити вже за годину. Тільки на ліки чоловік витратив більше 75 тисяч гривень. Ну, можна, звісно, там, ще якесь час там, робити діаліз, але... Конечно, на диализе это не жизнь. Она сильно влияет на сердце, на все. То есть долго не протянешь. Андрієві пощастило. Донором погодився бути його син. Інакше операцію довелося б робити за кордоном. А це сотні тисяч доларів. І хоча в Україні за старим законом дозволена трупна трансплантація, але тільки на папері. Ми до цього готові завжди були, і ми це робили до 2010 року по старому закону. Потім в світі цих останніх піар-акцій по поводу трупного чорного донорства і чорних трансплантологів ніхто не хоче з цим взагалі зв'язуватися. Сьогодні
органи вмираючих закапуються в землю і нікому пользу не приносять. А єдиний порятунок для українців у Білорусі. Білорусь – це єдина країна, в яку українці їдуть на трансплантацію нирки від трупного донора. Більше жодна країна в світі не бере наших громадян. Навіть за великі гроші. Окрім того, що в Україні досі немає єдиного електронного реєстру пацієнтів та донорів, у нас ще й лікарні не забезпечені необхідним обладнанням. Це апарати Доплера, які мають бути в кожному відділенні реанімації, щоб за допомогою їх можна було встановити смерть мозку померлої людини. І після того вже можна буде або дивитися, чи є заява людини на згоду або відмову бути донором. Крім того, в Україні має з'явитися й нова професія – трансплант-координатор. Це фахівець, який має займатися організаційними питаннями – пошуком донора, спілкуванням із родичами померлого, внесенням інформації до єдиного реєстру та транспортуванням органів. І поки жодних тренінгів для навчання таких спеціалістів в Україні не проводили. Частково ці функції зараз виконують самі медики. Хоча за законом це обов'язки єдиного в Україні координаційного центру. Ось він – непримітне приміщення на території інституту Шалімова. Тут навіть вивіски немає, але є директор. Якщо говорити про створення і розміщення серверів для єдиної державної інформаційної системи, ну тут на нашій базі це нереально зробити. МОЗ лише нещодавно оголосило тендер на закупівлю програмного забезпечення для цієї системи. Немає і центрального органу виконавчої влади, який відповідатиме за трансплантацію. Тому у працівників координаційного центру зв'язані руки. Розробляємо стандарти якості безпечності трансплантатів. І на сьогодні все. Відтак хворим поки що лишається або збирати гроші на порятунок за кордоном, або повільно помирати на батьківщині. Олександрі усе ж пощастило. З допомогою волонтерів вона вибила в МОЗ гарантовані державою 130 тисяч доларів на трансплантацію легень в Індії. Та полетіти на операцію жінка поки не може. Не вистачає грошей на квиток та проживання. Євгенія Коваленко, Сергій Калимник. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.